Сезон бавовни розпочався у Криму ще у серпні і триває дотепер, хоча окупантська влада на півострові вперто заперечує цей факт. До прикладу, у неділю гучний вибух та вибиті шибки у будівлях назвали ударом блискавки. Десь так блискавично не стало ще одного штабу російських загарбників уже на Херсонщині. Водночас окупанти тероризують мирні міста і населення Запоріжжя, Миколаївщини та Донеччини, бо ж вправлятися у цьому значно легше, ніж мати справу з українським військом. Як минув 221-й день Великої війни українців у матеріалі Олени Рибінської. Що не день, то салют чи вибух. Тимчасово окупований Крим у неділю знову чув хлопки. Та самопроголошена влада півострову каже, це не вибух, це удар блискавки. Водночас місцеві телеграм-канали повідомляють, від псевдоблискавки вилетіли шибки, спрацювала сигналізація в авто. Та от місцевий люд блискавки не бачив, однак чули потужний вибух. Житомирські шкарпетки, гребінці для волосся та навіть крем для взуття. Російська армія так поспішала на вигідні позиції, що вкотре забула награбоване. І це не враховуючи техніки, яку також окупанти залишили, тікаючи з Лиману на Донеччині. Водночас на визволеній Харківщині сили оборони продовжують знаходити вбивчі сховки рашистів. Біля греблі на півночі області московити заклали вибухівку. Загальна кількість становила близько 650 кілограмів у тротиловому еквіваленті протитанкових мін та електродетонаторів. Ми думали, 4 мутанта копали вручную, а на самом деле 1 екскаватор. Війська московитів укотре доводять, що воювати вміють проти мирного населення. Вкотре за минулу добу обстріляли Донеччину. Під вогонь потрапили Курахівська та Авдіївська громади. Без жертв та є руйнування. Також під вогнем знову місто Слов'янськ. Місто знову обстріляли, 2 прильоти, район Машмету. Постраждалих немає. Тероризували росіяни протягом минулої доби й Миколаїв та область. 2 ракетами Х-59 рашисти завдали удару по Баштанському району Миколаївщини. Пошкоджено сільськогосподарські площі, людських втрат немає. А от внаслідок обстрілів спального району Миколаєва понівечені будівлі, 7 місцевих поранені. 7 дронами камікадзе «Шахід-136» протягом ночі атаковано Миколаївщину. 5 знищено зенітно-ракетними підрозділами Сил оборони у Вознесенському та Миколаївському районах. 2 влучили в складські будівлі. Постраждалих нема. 8 зенітних керованих ракет системи С-300 ворог спрямував на Миколаїв. В житлових районах пошкоджено багатоквартирні будинки та господарчі споруди. За попередньою інформацією, поранення отримали 7 цивільних осіб. Під час ранкового обстрілу одна із російських ракет поцілила у передмістя Запоріжжя на територію дачного кооперативу. Також у вогні опинився і обласний центр. Росіяни обстріляли регіон 4 ракетами С-300. Внаслідок атаки зруйновано промислову інфраструктуру. Поки росіяни штурмують кордони та намагаються уникнути мобілізації, до цього змушують на тимчасово окупованих українських територіях. Зокрема, у Мелітополі, якщо не хочеш служити сам, тоді здай свого друга навзамін, повідомив міський голова. Мобілізувати примусом наших чоловіків, забрати їх у свою псевдодругу армію світу і зробити це так, як вони робили в Донецьку, Луганську, примусом збирати з підприємств, забирати з лікарень, забирати зі шкіл. І це сьогодні відбувається. Сьогодні Гауляйтер підписав ряд фейкових документів. Перше, утворив військкомат. Друге, наказав військкомату до 10 жовтня зібрати 3000 добровольців. Поки окупанти шукають бодай якесь гарматне м'ясо, українське військо чим далі більше вкладає до землі ворогів, що прийшли на нашу землю. Плюс 500 за добу станом на 2 жовтня. Понад 60 тисяч загарбників рушили до пекла. Знищили сили оборони і понад 50 танків та БМП московитів. Не стало і кілька артилерійських систем та РСЗВ. 6 безпілотників та 1 гелікоптер також за добу вдало знищило українське військо. Присмалили і десяток автомобільної техніки та автоцистерн рашистів. Мінус штаб окупантів у Береславі на Херсонщині. ЗСУ знищили осередок московитів, повідомив депутат Херсонської обласної ради військовослужбовець Сергій Хлань. Розповів, рашисти, як завжди, виселяють цивільних із будинків, відбирають транспорт та від артилерійського ока Збройних сил таки не можуть сховатися. Тим же російським загарбникам, які не хочуть згоріти у пекельному українському вогні, наші прикордонники записали відеопропозицію. У нас для вас плохая новость. С большой долей вероятности вы вернетесь домой в черном пакете. Но есть и хорошее. Ваша жена, мать или отец получат белую ладу. Есть и другой вариант. Избегайте мобилизации или сдавайтесь в плен. В
Выбор за вами. Вибір українців – це захист своєї землі та співгромадян. І своїм прикладом довели це сили територіальної оборони країни. У лютому московити уже стояли на кордонах України. Водночас тисячі добровольців формували тероборону держави. Перші дні вторгнення у прискореному режимі. Нині ТРО – наймолодший рід українських військ, але з неабияким бойовим досвідом. І кожен ворог паде, допоки ми стоїмо пліч-опліч. Сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, сили територіальної оборони. ЗСУ – це сім'я. Олена Рибінська, 5 канал.